Лілія – басиста, волонтерка, активістка громадської організації «Територія твого розвитку», організаторка музичних вечорів, благодійних акцій, фінальних концертів «Серце до серця» вуличного університету англійської. Дмитро Данильчук – поет, композитор і виконавець власних пісень. Представник клубу авторської пісні «Біла ворона», соліст оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. З 2017 року перебуває в літературному об'єднанні «Стапель», до 90-річчя якого готується вихід великої книги віршів миколаївських поетів-корабелів. Девіз у житті – миру мир. Ось такі от гості. У нас сьогодні доброго ранку. Як настрій, як справи? Чудово. А як дісталося? Були проблеми якісь з транспортом? Можливо? Я чекала на це запитання. Ну, дійсно, маршрутки ходять у нас. Проблеми з маршрутками і всякі ці маршрутні інтрижки. Так, друзі, Денис завжди готовий вислухати всі скарги з якраз з цього приводу. Ну, 43-ті вони ходять зранку, 43. Але не до ночі. Так що нормально, зранку добиратися ще досить швидко і з таким вітерцем. А що ж, ми знаємо, що ви організатор квартирнику, так? Ну, один із. Один із, так. Так, Юлю, розкажи, будь ласка, нашим глядачам та слухачам про цей новий квартирник, який відбудеться ось-ось вже скоро. Так, 9 лютого ми проводимо квартирник під гітару з чаєм. Це буде вже вдруге в цьому форматі. І запрошуємо всіх бажаючих послухати музику, зіграти, поспівати обов'язково. Можливо, почитати щось з віршів особистих або відомих авторів і просто насолоджуватися атмосферою музики, поезії і піднесеної такі от дружини. Я пропоную про особливості квартирника поспілкуватись трішечки пізніше, оскільки ми знаємо, що сьогодні ви до нас прийшли не з пустими руками. Чай у нас є, гітара у нас є. Ну що, коли той квартирник? Може, почнемо його прямо зараз? Я думаю, насправді дуже непогана така ідея, щоб починати саме так рано. Расскажите нам, будь ласка, что это будет? Я хочу сейчас исполнить песню, она свежая, написана 19 декабря 2018 года, и буквально несколько месяцев. Она о нашем любимом и родном городе. Давайте послушаем. Да. Николаев наполняет ветром паруса, як ту скорость набирают по волнам. Николаев водным спортом славится, Николаев – это бухта корабля. Николаев водным спортом славится, Николаев – это бухта корабля. По мостам два по-разному построены, их разводят, когда входят корабли. И мои районы все благоустроены, даже памятник Ульянову снесли. В центре города на пешеходной улице отдыхают горожане всей семьей. И проспект маршрутками утюжится, и легко добраться здесь в район любой. Поколения кораблестроителей здесь оставили след свой навсегда. И гостей здесь принимают жители с распростертыми объятиями всегда. Одразу хочеться сказати, ну йдіть, я вас обійму. Ну, насправді така пісня, ну, ідеальна для нашого міста. Трошки і зерованію, на перспективу, так? Насправді, хотілося б, щоб було більше от такого от позитиву, про який ви співали. Круто. Насправді, якщо чесно, я давно не чув, скажімо так, більш сучасних, більш нових пісень про Миколаїв, і це дійсно приємно. А, до речі, не випадково Денис про це згадав, оскільки щосуботи нам телефонують на програму «М-тайм» на радіо і кажуть, друзі, ну дайте якусь вже нову пісню про Миколаєва. Її нема, то й нема. То ми бачимо, що вона в нас є. Ну, так, не тільки про Миколаїв, про Миколаївську область. Приходіть к нам на квартирник, там до речі, які пісні ви ще там будете виконувати? Я позиционирую здесь Николаева с песнями Высоцкого, исполняю в основном его песни, поэтому можно исполнить утреннюю гимнастику, либо что-то более патриотическое, как вы скажете, так мы и сделаем. А вот на самому квартирнику, что вы там планируете выполнить? На квартирник я готовлю песню «Баллада о борьбе». Ну, можно несколько купить, ну, уже на длинное. Давайте заработаем интрижечку.
Заинтригуй меня. Среди плывших свечей и вечерних молитв, среди военных трофеев и мирных костров жили книжные дети, не знавшие битву, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы досаден до смертных обид. Но одежды латали нам матери срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. У вас чудовий голос. Дійсно. І він змінюється від пісні до пісні, що круто. Я інакше сказати не можу. Юлю, зазнач, будь ласка, в чому особливості цього квартирника? Чим буде, він буде відрізнятися від попереднього? Від попереднього він буде, мабуть, відрізнятися тільки тим, що буде проводитися в більш просторій залі. Це буде вже не в нашій тій маленькій кімнаті вітальні, а у читальному залі. Будемо більше повітря, мабуть, для всіх. Розкажи ж детальніше, де саме так. Це відбудеться, тому що, можливо, не всі розуміють. Це буде бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького, що на Потьомкінській, і початок о 17-й годині. Там вас зустрінуть, проведуть, якщо хтось не знає, де це знаходиться читальний зал. Якщо що, друзі, телефонуйте Юлі. Або так, можна навіть так, або там кричіть просто. Юля почує, як політично. Я знаю, що треба там приходити чи зі шкарпетками, чи з чим, там щось таке, як читали. Ми хочемо покласти килим, і тому пропонуємо всім, щоб приходили або в шкарпетках, або в капцях. Тобто створимо дійсно домашню атмосферу. Ні, там тепло, і якщо нас але буде до літа багато, ще все ж таки далеко. Ну, там є батареї. Але це трошки наблизить, так, оцей ось весняний настрій. Ми, до речі, з цього і почали ефір. Так, і плюс до всього цього буде пісні і поезії про кохання. Тож, мені здається, ми зігріємося щонайменше піснями. Тематика, наскільки я розумію, також буде присвячена до Дня всіх закоханих, так? Так. Це основна тематика, але можна трошки від неї відійти. Ну, звичайно, тобто ми не будемо, якщо почне читати щось інше або співати, то хто буде зупиняти? Будуть виконувати ті твори, які найближчі до серця, які найбільше болять. Так, так, які викликають найбільше почуття, відчуття. Юлія, ви будете виступати? Ну, ні, я буду спокійненько там сидіти, підспівувати, але співати так, підспівувати голосно, що найближче будуть чути і може казати, що... Не треба. Тобто, щоб все було під контролем, так? Ну, тобто... Це клопоти організаторів, так. Так, Дмитро, скажіть, а ви вперше будете на такому квартирнику, чи ви постійний виконавець там? Я, наразі, з самого першого квартирника, да? Ну, ось ми на причалі, коли да, почали, то... На причалі якраз... починали, потім бібліотеки, тобто, як би, регулярний гость. Для вас це не вперше? Так. Да. Яка ваша улюблена пісня про кохання? А опять же, Владимир Высоцкий, лирическая, знаете, Марине Владе, которую написал. Исполни, да? Ну, всю ее исполнили несколько куплетов. Так, давайте несколько аккордов, так. Здесь лапы у ели дрожат на ветру. Здесь птицы щебечут тревожно. Живешь в заколдованном диком лесу, откуда уйти невозможно. Пусть черемухи сохнут бельем на ветру, пусть дождем опадают сирени, все равно я отсюда тебя заберу во дворец, где играют свирели. Ось так от, друзі, якщо хочете почути більше, Юлія, нагадай, будь ласка, де і коли відбудеться і захід? І котрій. 9 лютого, починаємо о 17.00, але якщо запізнюєтесь, то нічого, там можна заходити спокійно. Бібліотека Кропивницького, з собою шкарпетки, кружку, ну, щоб чай наливати, так. І гарний настрій. Гарний. Ну, мабуть, гарний. Це обов'язково все ж таки. Що ж? Ми бажаємо вам успіхів, дякуємо, що до нас завітали. Сподіваюся, що у кожного буде щасливе кохання. А я сподіваюся, що ми з вами ще обов'язково і почуємось, і побачимось.